Про позбавлення, з якими звернулися до депутатів міської ради та Віка Величина. Ми констатуємо, що це депутатів членів міської ради та деяких чиновників виступів Віталійович і голова остаточно втратили зв'язок з реальністю, а відтак територіальною громадою міста. Ваша меркантильність та закланність не знає нас. Ми вже тривалий час відбуваємо запити у різних представників територіальної громади міста та громадських активістів. Пропозиції, які тут ці. Ви намагаєтеся маніпулювати громадською думкою та такою інформацією, яка може пролити світло на справжні мотиви вашої діяльності. Тому з метою запобігання незаконному, непрозорому та безконтрольному використанню майна та земель міської ради вимагаємо, перше, відсторонити від виконання обов'язків заступника міського голови Володимира Кам'яна. Друге. Відсторонити від виконання обов'язків головного архітектора міста Василя Бесалу, який надає всі умови та обмеження для тих всіх будов, які відбуваються в місті Тернополі. Призупинити виділення земельних ділянок під інвестиційні угоди до вирішення існуючих конфліктних ситуацій. Пропозиція поставити на голосування зараз. Відмінити рішення Тернопільської міської ради про виділення ділянки під забудову на привокзальному майдані. Після виконання вище наведених вимог створити переговорну групу для вирішення конфліктних ситуацій. Скажіть, будь ласка, міська рада може міська рада може прийняти рішення про призупинення будівництва? Це рівна точка задача, що буде закону. Вимоги, які до них громадські активісти, громада міста, він не піде. Тому я пропоную робити все, що тривати. Ви свідомо йдете на конфронтацію з народом, який прийшов